нагороджена орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. І я запрошую для вручення цієї державної нагороди. Шановні колеги, шановний пане голова, я, звичайно, щиро вдячний за цю високу нагороду, але хотів би перш за все сказати, що це не лише моя нагорода, це нагорода моїх побратимів, батальйону Айдар, які визволяли штурмом разом зі мною такі міста, як Щастя, Металіст, Георгіївка, Вергунський роз'їзд, Луганськ. До речі, до Луганська теж ми дійшли. Хрещувата, Лутугіно, Успенка, Новосвітловка. Я хотів би, щоб ми всі зараз хвилиною мовчання пом'янули наших побратимів. Це все герої України, це все хлопці, з якими я разом воював. Давайте пом'янемо їх хвилиною мовчання. Слава Україні!